У Дніпрі презентували довідник із унікальною інформацією про катеринославське дворянство. Автор Ігор Кочергін, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», зібрав у біобібліографічному виданні дані про 19 представників катеринославського дворянства. Про них, каже, немає даних у більшості видань та навіть у Вікіпедії. Збірка має назву «Маршалки дворянства Єкатеринославської губернії». При написанні книги автор використовував архіви Дніпра, Кривого Рогу, Одеси, Києва, а також Ростова-на-Дону, Петербурга та Москви. Надія Титова, директорка Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки, стверджує, що краєзнавці вже зацікавилися цим виданням. На даний момент прочитати його можна в електронному вигляді на сайті наукової бібліотеки. Пізніше буде можливість придбати цю знахідку у друкованому форматі у краєзнавчому відділі за адресою Яворницького, 18. Можливість для тих, хто починає працювати тільки, наприклад, студент якийсь, пише реферат, або там курсову, або учень старших класів, так, або навіть краєзнавець. Тобто з чого починати? Тобто він приходить, бере цей показчик, відкриває бібліографію, ага, ось список літератури, бодай з цього можна почати вже працювати над цією темою. Все є про предводителів дворянства Катеринославської губернії. Матеріал дуже цікавий, тому що до кожного нарису використана література при підготовці нарису, і бібліотека підготувала бібліографію.